Смертельний квест у польському місті Кошалін. П'ятеро дівчаток-підлітків загинули в ігровій кімнаті під час пожежі. Діти не змогли вибратися з замкненого приміщення. Подробиці трагедії, що сколихнула всю країну, далі в сюжеті. Лабіринт, з якого немає виходу. Трагедією завершилося святкування дня народження в квест-кімнаті для 15-річних дівчат у місті Кошалін, що на північному заході Польщі. За правилами гри, учасників замикають у приміщенні, вийти з якого можна лише виконавши всі завдання, підготовлені організаторами. Дівчата не пройшли й половини програми, коли в будинку спалахнула пожежа. Проте двері у квест-кімнаті так і залишилися замкненими. Поки що ми не можемо сказати, чи був там вибух. Це визначить розслідування. Є інші припущення – витік газу чи ще щось, що могло спричинити пожежу. Ще рано про це говорити. Висновок зроблять пожежники. Тіла п'ятьох жертв знайшли рятувальники. За попередніми даними, горіло сусіднє з квест-кімнатою приміщення. Найпевніше через вибух газового балона. Дівчата отруїлися чадним газом. Ще одна людина дістала опіки. Це 25-річний хлопець. За неперевіреною інформацією, співробітник квест-кімнати. Він зараз у лікарні. Ми співчуваємо усім родинам, котрі зазнали втрати. Їм нададуть усю необхідну психологічну та психіатричну допомогу. Після трагедії Міністерство внутрішніх справ видало розпорядження перевірити всі квест-кімнати, ігрові центри та клуби країни щодо питань пожежної безпеки. Особливу увагу приділятимуть планам евакуації та пожежним виходам. У кожній з таких локацій повинен бути оператор, який може відімкнути кімнати і випустити людей. Ми це перевіримо і будемо суворо контролювати. Трагедія схвилювала всю країну. Свої співчуття родинам загиблим висловив президент Анджей Дуда. Завтра в Кошаліні оголошено День жалоби. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер».